Наші панкратіоністи вже всіх привчили до своїх переможних виступів. Поповнили спортсмени свою багатомедальну колекцію, повернувшись до Чернівців із чергових змагань. Приємно відзначити, що на цих змаганнях наші буковинські спортсмени з панкратіону, представники Чернівецького національного університету, БДФА, студенти, учні шкіл, які займаються в обласному ФСТ України, в обласній спортивній школі, продемонстрували неабиякі свої здібності і посіяли, відповідно, 9 золотих медалей. Свій черговий спортивний олімп на цих змаганнях підкорив Олександр Доскалюк. Перемагати, якби завжди приємно, це не перший раз перемагаю, але чемпіонат Європи це перемагаю перший раз. Тому я не дуже зупиняюсь на цій перемозі, треба вперед іти, більш далі. Скільки поту пролито на тренуваннях заради медалі? Тому що велика конкуренція, треба тренуватись, кучу сил залишати в залі. Приємно, що коло буковинських чемпіонів з панкратіону розширюється. Ви прославили Глибоцьку школу. Що скажете про свою школу, секцію? У нас секція дуже перспективна. У нас багато хороших хлопців є. У нас хороші тренера, є зал спеціалізований спеціально, займається де. Це не ваша не перша перемога. Важко далося чи ні? Згадайте свій шлях до перемоги на цьому турнірі. Так, досить важко, бо там також були досить перспективні спортсмени. З ними було нелегко. Були різні, там були чемпіонат Європи все-таки. Також потрібно відзначити, що панкратіоністи здобували перемоги в нерідній для себе змагальній категорії – карате. Ти вже міжнародний олімп міцно окупував, виявляється, так? Так, вже був по панкратіону, але призером. Друге місце взяв, програв американця, але по панкратіону. Зараз довго тренувався, завдяки тренеру і моєму хотінню я став чемпіоном. Було досить важко на змаганнях, старався все викладати, щоб стати чемпіоном. Втішно, що буковинцям вдалося відсвяткувати у вирішальних поєдинках перемоги над традиційно сильними суперниками, представниками азіатської школи східних єдиноборств. Я скажу, що і тренера, які готували спортсменів, це такі як Горюк, Пантя, Филипчук, Соколюк, Габор, Наконечний, вони всі задоволені, в тому числі і я дуже задоволений результатом, тому що, я скажу так, вигравати в народів гарячої крові, це Грузія, Азербайджан, Арменія, досить непросто. Сергій Батюк, Максим Шварцман, телеканал ТВА.